Друзі, привіт! Якщо ви хочете отримати врожай моркви великої, врожай моркви дуже довгої та рівної, її потрібно підживлювати, але не будь-чим, тому що деякі підживлення викликають у моркви покручення. Морква буде рости кривою, також вона може рости не одним кінцем, а декількома. Буде таке відчуття, що в неї ноги повиростали. А це стається саме тоді, коли ви застосовуєте на своїй моркві азотні добрива. Тому що азотні добрива морква не переносить, як практично будь-які коренеплоди. Вони їй можуть бути потрібні тільки на початку сезону, коли вона ще не формує свій корнеплід. Зараз же нам потрібні вітаміни, амінокислоти, фосфор, тому що це корнеплод, а фосфор сприяє нарощенню кореневої системи. А також потрібен калій і різні макро- та мікроелементи, щоб морква була соковитою та смачною. І краще за все для цього підійдуть гумати. Я б рекомендував їх використовувати. Гумати бувають різні. Бувають гумати калію, які я вам рекомендую використовувати, бувають гумати натрію. Вони менш концентровані та не такі ефективні, але вони дуже дешеві. Також розповім і про цей. Це дешевий гумат калію, тому що він не дуже концентрований. Ось цього гумату потрібно на 10 літрів додати пів літра. Це дуже великі витрати. Є деякі гумати калію, наприклад, від компанії «Жива земля», називається Гуміфренд. Там всього потрібно 35 мл на 10 літрів води. Він дуже концентрований, а по складу такий самий, як і цей. Я просто в цьому відео хочу вам якраз розповісти і дати поради, що краще купувати, що ні. Саме у цьому недорогому гуматі є зовсім трошечки азоту. В основному тут калій, різні макроелементи, біологічні активні речовини, фульвові та гумінові кислоти. Саме те, що і потрібно нашим рослинам. У більш дорогих, наприклад, у Гуміфренді, там азоту зовсім нема. Там більшу частину складають мікроелементи, в невеличких пропорціях фосфор, в основному це калій, кальцій, залізо, фульвові та гумінові кислоти і різноманітні вітаміни. Для приготування підживлення, як я і казав, нам знадобиться пів літра. Ось у нас відмітка на пів літра. Обов'язково усі гумати потрібно перемішувати перед застосуванням, тому що вони мають на дні осад. Гумати – це повністю органічне добриво. В інтернеті можете подивитися, з чого його роблять. І наливаємо пів літра. Але коли ви будете використовувати іншого виробника, дивіться на пропорції. Ось тут кореневе підживлення. Ми бачимо, що потрібно 50 мл на 1 літр води. Якщо у нас 10 літрів води, то ми умножуємо на 10 – 500 мл. Або 1 к 20. Це означає, що 1 літрова бутилка помножена на 20 виходить 20 літрів готового підживлення. Як я і казав, більш концентрованих розход такого добрива від 35 до 50 мл на 10 літрів води. Додаємо сюди, перемішуємо. Морква зараз в мене ось в такому стані. Подивіться, вона ще не почала підійматися над ґрунтом. Тому якраз зараз їй ще підживлення потрібне. Коли вона буде підійматися над ґрунтом, можна ще буде через 2 тижні повторити таке ж саме підживлення, щоб придати їй більш потужного росту, як самого корнеплоду, так і надземної маси. Тому що якщо надземна маса велика, то і корнеплод виросте дуже великий. А для того, щоб це добриво дуже швидко засвоїлось, обов'язково потрібно пролити. В нас йдуть дощі, вони помірні, не дуже сильні, ґрунт вже досить глибоко промочився, тому я не поливаю, а зразу переходжу до підживлення. Це корнеплід, він росте глибоко. Якщо ми не зробимо поливу і польємо зверху, то підживлення не досягне усіх корінців корнеплоду і буде більш повільне засвоювання. А це означає, що ми можемо не побачити ніякого ефекту від цього підживлення. Тому поливаємо, даємо увібратися воді, а потім підживлюємо. І також таке підживлення підійде не тільки для моркви, а ще її можна підживлювати буряки та інші коренеплоди. Тому, друзі, якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, а я буду вже тікати з цього дощика. Бажаю вам доброго здоров'я і зустрінемось у наступних відео.